Незабаром виповнюється 1000 років від дня народження Єлизавети, королеви Норвегії, дружини Гарольда III Хороброго, дочки великого князя Київського, короля Ярослава Мудрого. В честь знакової події для двох держав благодійний фонд «Дороги предків» спільно з громадами української діаспори Норвегії планує візит у місто Тонсберг, де презентуватиме українську середньовічну культуру періоду Русі. В пам'ять спільності в історії наших народів будуються два кораблі реконструкції 11 століття з назвами «Гарольд Хоробрий» та «Єлизавета Київська». Кораблем «Єлизавета Київська» планується візит в Норвегію. Фонд «Дороги предків» вдячний всім, хто візьме участь в реалізації та підтримці цього проєкту.